Я знаходжуся на Гаївському мості. О 7:45 сьогодні тут перекрили рух для автотранспорту. Але за моєю спиною видно, що автомобільних заторів немає, водії просто об'їжджають цю ділянку. За словами директора «Тернопільмостобуд» Юрія Левковича, підготовку до монтажу розпочали о 6:00 ранку. Задіяли 12 працівників, запланували змонтувати 3 балки. Їх довжина – 24 метри, вага – 25 тонн. 9:10 відключилась, железна дорога припинила нам подачу так би, вікна. І вже включили напругу на сіть железної дороги. Зараз пройде поїзд, електричка пройде, і тоді буде проміжуток між поїздами ще одна година. Попробуємо, щоб в цю годину ще вкластися, поставити балку вже на це місце, де вона має стояти. Монтували балки на висоті 8 метрів. На запитання, чому працівники «Тернопільмостобуд» без підстрахівки, Юрій Левкович відповів. Вони проходили спеціальну підготовку, вони проходили медичний огляд, вони мають допуски на праці на висоті. І це спеціалісти, це не любі люди, які бояться висоти і можуть впасти. О 8:30 біля Гаївського моста у заторах 6 автомобілів. А не можна було на вихідні це зробити? А не дають вікна. Чому не дають вікна? А запитати, чому ми маємо прості люди страждати в час пік? Як час пік? Люди в Європі люди роблять вночі. Якось роблять це на вихідні. Вони зробили в будний день, в робочий день. Цей міст буде робитися вічно. В нормальних цивілізованих країнах такі роботи проводяться не в такий час, в вечірній, в нічний час. Тобто робляться нічні зміни, і це робляться вночі, бо тому що це є об'їзна дорога. Розумієте, тут пробки постійно робляться, постійно аварії. Ми їдемо, а що нам робити? Нам на роботу. За словами директора «Тернопільмостобуд» Юрія Левковича, проводити ремонт мосту у нічний час не дозволяють правила техніки безпеки. Сьогодні працівники «Тернопільмостобуд» змонтували 2 балки. Роботу завершили о 12:30. В майбутньому їздити вже всі транспортні засоби. От змонтуємо таких, тут має збудуватися такий шляхопровід, де буде встановлено 16 таких балок, потім буде замонолічена монолітна плита, і по якій вже буде положена ізоляція і асфальт, і тоді по цьому шляхопроводу будуть їздити транспортні засоби. За словами Юрія Левковича, наступне часткове перекриття руху автотранспорту через Гаївський міст буде 11 та 13 грудня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.